Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Російські окупанти зосередили серйозне угрупування в районі Сватового та Кремінної. Але там лінія фронту стабілізована. Про це сьогодні, 26 вересня, в ефірі телеканалу «Фрідом» повідомив військовий експерт Сергій Грабський. Досить серйозне угрупування сил і засобів противника зосереджувалося і продовжує зосереджуватися на Куп'янському напрямку в районі Сватового і Кремінної. Ну, загалом, той комплект військ, який зосередила Україна, дозволив нейтралізувати так звані наступальні пориви окупантів і зупинити їхнє просування вперед. Тобто, фактично, там просування, я маю на увазі Луганську область, становило максимум до 4 кілометрів, і воно було відбите, тобто лінія фронту стабілізована на цьому напрямку, сказав експерт. Щодо Бахмута, то Грабський переконаний у його подальшому звільненні силами оборони України. Звичайно, він буде звільнений як результат загальної операції, тому що Бахмут, якщо подивитися на карту, знаходиться ніби на південному краю, я би його умовно назвав Соледарського виступу. Тобто тієї ділянки лінії фронту, де противник намагався просунутися у бік Слов'янська та досягти якихось результатів. Таким чином можна припустити, знову ж таки, це тільки моє припущення, що розробляється операція, яка матиме на меті зрізання цього виступу, сказав він. Щодо південного напрямку, то за словами експерта, і російські окупанти, і українські військові розуміють його виняткову важливість на цей момент. Грабський зазначив, що навіть у разі просто переривання сполучення залізницею, яка йде від Маріуполя через Волноваху, Розівку на Токмак і далі на Мелітополь або вгору на Запоріжжя, це створить серйозні проблеми для російських окупаційних військ. Тому там зосереджені досить значні сили військ з обох сторін, і ми бачимо по тій інтенсивності бойових дій, яке величезне значення конфліктуючі сторони надають саме цьому напрямку. Ось, власне, так виглядає на сьогодні лінія фронту, сказав він. Зазначимо, російська окупаційна армія готується до активізації бойових дій на Куп'янському напрямі і зараз формує ударний кулак для спроби наступу. Про це повідомив керівник прес-служби Східного групування ЗСУ Ілля Євлаш в коментарі Радіо Свобода. Він зазначив, що ворог має намір залучити до наступу щонайменше 100 тисяч людей, однак дії Росії не є сюрпризом для українських військових, оскільки аналогічну тактику окупанти вже використовували на інших напрямках. Цю тактику ми вже проходили і у Бахмуті, і на інших напрямках. Однак, коли грамотно формується дія та відбувається планування та використовуються різні асиметричні дії і правильно використовуються складки місцевості, рельєф, то кількість вже, в принципі, не грає такої визначної ролі, яку мало раніше, сказав Євлаш. За словами представника Східного групування ЗСУ, росіян під Куп'янськом спостерігаються серйозні проблеми з технікою. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!